Кілька підписів і штамп із землями, що за межами села Тараканів Дубенського району, володіє не Держгеокадастр Рівненщини, а жителі об'єднаної територіальної громади. Це не є формальність, це виїжджається, всі ділянки міряються, вносяться в кадастр, ми їх передаємо вже інвентаризовані з кадастровими номерами в об'єднані громади. У своє володіння Тараканівська ОТГ отримала понад 400 гектарів. Відтепер громада сама вирішуватиме, як ними розпорядитися. Вони ж розповідають, в першу чергу хочуть забезпечити своїх учасників АТО земельними ділянками. Ми знаходимося біля земельної ділянки порядка 15 гектарів землі, яка зарезервована для учасників АТО, для індивідуального садівництва. Дана категорія земель може передбачати будівництво дачного будинку, ну і займатися садівництвом безпосередньо. Разом з тим громада Тараканівської ОТГ тішиться, що відтепер свої землі вони зможуть давати у руки добросовісним орендарям. На місцях, я думаю, просто є більше шансів дійсно віддати ту землю справедливо тій людині, яка буде її обробляти, буде користуватися і не занедбає. Власниками землі поза населеними пунктами разом із Тараканівською громадою стала ще Привільненська. На черзі передача землі Мирогощанській та Смиській об'єднаним територіальним громадам. Загалом в області є 25 ОТГ, які отримують у своє абсолютне користування вільні землі. Вікторія Бондар, Назар Забейда. Новини Рівного.